Прорив каналізаційного колодязя, збудованого у 1972 році, стався на перехресті вулиць Зарічанської та Перемоги, каже головний інженер міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. Де заїзд до торгових підприємств «Таврія» і «Епіцентр», стався обвал на головному самоплинному каналізаційному колектору діаметром 1200 мм. Це каналізаційний колектор, який відводить господарчі побутові стічні води майже з половини міста Хмельницького. За словами Станіслава Міхальця, наразі демонтували пошкоджену трубу. Рух транспорту вулицею Перемоги обмежили. Монтаж труби, яка пошкоджена, ми її демонтували. Вже зараз верхня частина труби демонтована і проведені земляні роботи. Тому ділянка перекрита для того, щоб убезпечити і транспорт, який рухається, убезпечити рух людей і убезпечити працівників бригад, які виконують ці роботи. У зв'язку з різким підняттям води роботи планують продовжити з 5 ранку 25 травня, каже Станіслав Міхалець. Нагадаю, обвал колектора стався 22 травня. З того ж часу Хмельницькводоканал проводить аварійні роботи. За словами Станіслава Міхальця, ремонт планують закінчити до кінця 26 травня. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.